Всім привіт! Ми дійшли до парку Ердал і Нану. Ну, звичайно, раз ми вже дійшли, то ми спустимось, подивимось, що там, як там все відбувається. Колись я вам вже розповідала, тут був аквапарк, скільки людей багато. На травичці. Краса яка. Мій самий улюблений аквапарк тут був раніше. Я просто і гірки всі якось так побудовані, що і не страшно, і не сумно, скажімо так. От там ви стоїте, тобто там стоїть фотограф, ви стоїте на оцій шнурівочці, і так ніби ви падаєте, ні, стоїте на цьому, на обриві. Зверху, я розумію, Юля, нічого не зрозуміла, але це дуже круто виходить, це 3D-малюнок. Угу. Спробуйте, побачите. Я просто сама себе так не сфотографую. А зараз комусь пояснювати, що я хочу, я вас прошу. Так. І діти так уже ганяють. Супер. Скажете, Юля, можна вдома поїсти? Ні, звичайно, вдома не можна поїсти. Треба поїсти на свіжому повітрі. І саме апетит. Апетит з'являється більше. Можна більше з'їсти. Ще один спуск на пляж. Оце, я думаю, все-таки державний. Та й той був державний. А може той був приватний з самого початку? Юля, можливо, ти сюди спускалась? Ні, і туди, і туди. Так. Дівоча пам'ять. Нам все прощається на дівочу пам'ять. Якщо кафе працює, то тут завжди багато людей. Я останній раз, як тут було все, всі столики були зайняті. Тут, тому що ну, не дуже дорого, я так зрозуміла. Та й дорого-недорого, хочеться посидіти в парку, знаєте, відпочити. На Коні Алти є величезний, довжелезний пляж. Тут такого нема. Тому знаходять місця, де присісти, щоб бачити море, звичайно. Тут був колись басейн, там виступали водний балет. Дуже класний, мені подобався. Ось тут вмикали штучну хвилю. Ось, доказів не треба. Так, ви зрозуміли, що тут 100% був аквапарк. Гірки навіть нічого не зробили, нічого не переробляли. Дуже крутий був спуск. Не тут, а ось тут були великі гірки, такі ясині спускались. Тут була чорна також. Казали, що він згорів. Я кажу, дівчата, я все розумію, що він згорів. Дерева. Тобто все згоріло, крім дерев, ну це кумедно. Я думаю, що це вони взяли в кредит, не змогли погасити, і тому зробили, можливо, там якийсь маленький підпал. Чи що. Я чесно не знаю. Тому що дерева всі на місці, як мені згоріти? Якось так, якось так. І тут випливали. Ну, коротше, круто тут було. Ну, зараз гарний парк, чому ні? Може, мене ніхто не з'їв. А ти, Юля, казала, що прийдеш і нарвеш? Вона казала. Яка я фруся. І тут можна було зривати, тут же ж не калечі, що приватні будиночки. Я забула. Так, ну там ще можна пройти, там ще також ну, такі лавочки поставили, дуже гарно. Оце поставили нове, все, пам'ятник якийсь дивний і арочки. І мені здається, більше нічого не робили. Отак. От такі Ердал і Нану Кент парки. Місцевий, Кент – це місцевий. Я зараз знаходжуся у такому маленькому парку. Моя ти красуня, розтіла, розтіла. Вони досить довго цвітуть, ви знаєте, якось перезупиняються, ну, перестають, перецвітають, а потім знову. Тобто 4 рази на рік вони цвітуть, чи скільки, я навіть не можу вам сказати, ну, але часто. Ось це. Закрито деревами, не можу прочитати назву готелю. Взагалі це називають район Дедеман, тому що це був аквапарк Дедеман і готель був Дедеман. Зараз, через те, що готель викупили, а ось Акрабарут, все, я згадала. Акрабарут, не знаю, де написали, але я пам'ятаю. Там є всередині басейн і люди ходять плавати. Мається на увазі не лише ті, що відпочивають в готелі, але всі, як нормальний басейн. Фонтани зімкнули, а ввечері ще гарніші, тому що вони світло вмикають і так прямо. І тут світло є також. Куди ти пішла, Юля? Як ти прийдеш? А ось так я прийду. Soho Club. Так, жива музика завжди була.
Я не знаю, чи завжди розповідали, чесно, сюди не ходила. Кактус який класний. І тут посадили квіточки. Я не знаю, що символізує ця пара. Ми якось так зробили, хто її має отак заходити туди і дивитися. Отак, напевно. Куди вони йдуть? У море? Чесно, не знаю. Тут дуже гарно ввечері. Все світиться. Так, а ти лягла, я зрозуміла, тобі так добре. Ти знаєш, якийсь, мені так було б добре зараз лягти. Я вже отак вже готова прилягти. Але ще треба йти. Я оце називаю дракончиками. Ну що, ні? Ну подивіться. Оце так пальма світе. Якась дракончик. І то не три голови, а там багато-багато. Тіця, не тиця мені, нема нічого. Добре, що вода залишилась. Ось яка краса. Яка неймовірна краса. Акрабарут Хотелс. Курулу. І не бачу, що написано. Ось, і це також Акрабарут. Лише, ну, інша їхня будівля. Ось тут головна дорога, ми знову йдемо вниз. Не по головній, тому що там дуже багато машин. Зараз 4.20, це зараз автобуси почали вже їхати. Сервіси додому, відвозити персонал. Це буде забито взагалі все. Вони в 4 виїжджають, мені здається. Я пам'ятаю, тут троянди цвітуть. Ай, дуже смачно пахнуть. Вирішила піти босоніж, тому що ці босоніжки, знаєте, мені до лампочки. Мені взагалі ногу не тримають. І тому зараз так важко йти. Ой, як добре. Дивіться, скільки кульбабок. Ой, бугенвілля і біла, і малинова. Ой, як добре, мамочка. Стільки кульбабок я не бачила, чесно. От нас в Україні їх багато, а тут ну, одна, дві, а це ціле поле, уявляєте? Видно, я не проходила в той час, коли вони цвіли. І там, так краса. Ну, ви ж розумієте, як можна без цього, так? Та-дам! Полетіли. Полетіли. Ого, я так розумію, там взагалі святкують щось. Так, а я, бачите, куди зайшла? Це вже не дуже небезпечно ставати, але, чесно, мені вже все рівно. Дивіться, це ресторан, бар роблять. І знову такі самокати. Ці ланталі з такими самокатами. І у нас ось тут є державний пляж. Як державний? Я вам казала, якщо ставлять, як їх? Тапчани, то звичайно ви платите. Але якщо на рушникові, то будь ласка, лягайте, скільки вам влізе. І плавайте. Нема заборони. О, вона кричала. Він каже, вони закриті, а він думав, що не прив'яжуть чи що. Воно стільки коштує. Ага. Хлопчини, це цікаво. Ну, це цікаво. І хто це так нас загородив територію? Я, звичайно, також перевізу як ті дівчата, тому що мені незручно босоніж іти. Ось так. Незручніше все-таки по траві. Ми йдемо по траві. Можливо, її посадили тут траву, дивіться, якимись квадратами. Зрозумілим. Якось, знаєте, стаєш ногами, я ніби шматки, але все одно добре. Все одно краще, ніж на тротуарі. І тут, дивіться, ні, це старе будівля, а ось тут нова робиться. Будується, і робиться. Знаєте, вже хочу сказати, мертві бджоли не гудуть, а як гудуть, то тихо-тихо. Це ж я зараз така. Ні, знаєте, коли йдеш по траві, то навіть так добре. Вони молодці. Одна людина працює і скільки? Семеро дивляться. Це як завжди. Все, Юля дійшла, а ці ще сидять, відпочивають. Чесно, так класно. Можливо, це вони реально клали цю. А я потоптала. Нічого страшного, я не слон. Як переживуть все. Професор. Короче, я не зрозуміла. Вони ще не добудували, вже професора написали.
А можливо, це забудована будівля, а це добудовують. Пам'ятайте, це отруйні квіти, не потрібно їх їсти. А оце щось таке гарне, не знаю, що це таке. Хто скаже, що це таке? Я такий біолог. Тобто вони зелененькі, потім вони такі пухнасті, а потім коричневі. Цікаво, можливо, це акація? Тому що такі квіти. А як пахне, мамочка? Такі листочки, як в акації, правда? Юля, біолог великий. Напишіть, хто у нас біолог. Їхали хлопці, а Юля пішла. Я теж на своїх двох велосипедист. Ну, я не знаю, чи їм з тих балконів видно море. Мені здається, все-таки ні. Ви знаєте, я лише зараз зрозуміла, що ця територія вже закрита. Колись можна було зайти або з цієї сторони, або там ще були ворота, тобто пройти. Там нічого такого нема, там все закинуто, там якийсь слоник колись стояв, пам'ятник. А зараз закрили повністю, можливо, щось будуть робити, не знаю. Всім привіт! Я зараз побачила дещо таке, що мене дуже здивувало. Ви готові? 3, 2, 1, пуск!